4. Корнута Олександр, Україна. Моцарт, соната до мажор, перша частина. Гріх, імпровізація, твір 29, номер 1. Ліст, угорська рапсодія, номер 3. Борткевич, етюд, твір 15, номер 9. Шопен, етюд, твір 25, номер 12.
Номер 5. Муштай Софія. Україна. Моцарт. Соната ре мажор. Перша частина. Машковський. Етюд фа мажор. Твір 72. Гріх із карнавалу. Твір 19.